Для малечі у парку імені Тараса Шевченка в Тернополі тепер роздолля. На чому покататись, де погратись і по чому полазити не бракує. Оновлення цього дитячого майданчика завершено, каже міська влада. Для міста це було без жодних витрат, оскільки є певні домовленості про співпрацю між міською радою і соціально відповідальним бізнесом, підприємцями, які мають свій бізнес тут в парку Шевченка. І, власне, не за свої кошти зробили облагородження цього дитячого майданчика, ремонт доріжок, будівництво нових гірок. Дітлахам, які серед іншого нову гірку вже опробували, вона сподобалась. Дуже крута! Гірка подобається чи ні? Там подобається. Все обійшла? Так. Там прикольні гірки. Будеш сюди приходити? Буду. Атракціони оновленого ігрового майданчика для дітей абсолютно безпечні, запевняє міська влада. Кожен дитячий атракціон, перед тим, як бути встановлений, має мати свою технічну документацію, дозвіл на виготовлення. Оскільки він є виготовлений і встановлений, значить, відповідно, він має необхідні дозволи, сертифікати, які дають право його використовувати, які і свідчать про те, що він є безпечним для використання дітьми. Крім можливості гратись, під час відкриття дитячого майданчика малеча отримала ще один подарунок – морозиво від тернопільського виробника. Це свято молоді, а морозиво – це є продукт для дітей підростаючого покоління. Реконструкція дитячого майданчика в парку імені Тараса Шевченка завершена. Та загалом у парку роботи на ціле літо заплановано ще чимало. Ми плануємо ще до завершення літа завершити роботи з ремонту сходів парку Шевченка, підпірних стінок, встановити новий хрест на місці освячення води. Це має бути завершено до 25 липня, до моменту святкування річниці освячення Київської Русі. Ну і такі елементарні потреби, як зараз повним ходом йде ремонт існуючого туалета, повністю капітально відремонтований, оновлений, і парком виділено кошти для придбання і встановлення додатково ще 10 нових біотуалетів.